Шановні телеглядачі, ми продовжимо наш етер на телеканалі Медіаінформ. Нагадаю, в мене був етер з Олександром Шмеділовим. Обов'язково подивіться цей етер, він дуже цікавий. А зараз з моїм новим гостем Миколою Спиридоновим ми будемо говорити частково про політику, проте політику у сфері, у галузі освіти. Микола Спиридонов, відомий політолог, засновник ділового шахового клубу, також викладач одного з київських вишів. Сьогодні з нами. Доброго дня, Микола. Доброго дня, Михайло. Доброго дня, глядачі. Ну що ж, Микола, говоримо про шахи. Я, на жаль, до сих пір не відвідав твої збори шахові, проте я бачу, що велику активність. Чесно кажучи, коли ти заснував цей клуб на початку лютого, я з одного боку був дуже радий за тебе, з іншого боку я був дуже скептично настроєний, тому що вважав, що це діловий шаховий клуб, про що це. Да? А виявилося, що достатньо велика кількість достатньо серйозних людей приєднуються до цього руху, тобто ти став інтегратором вже такої немаленької кількості людей. Так? В чому секрет успіху твого ділового шахового клубу? Тому що ця ініціатива, вона виявилася робочою. В чому секрет? Дякую, але внесу деякі уточнення. Що стосується соціальних мереж, то клуб був заснований майже 10 років тому, просто не доходили руки до очних зустрічей. Але перша очна зустріч відбулася не у лютому, а відбулася ще у грудні 2022 року, якраз на Різдво 24 грудня, тобто готувалися до Різдва і провели різдвяну зустріч у шахового клубу. Я думаю, секрет успіху може бути в тому, що, по-перше, ми даємо позитивну атмосферу. Тут є заслуга і інвестиційної компанії «Альфа», яка приймає наш клуб. У нас завжди посмішки, чай, кава, печиво і місце, в якому хочеться перебувати, спілкуватися, заводити нові знайомства. І як показує досвід, я вивчав загалом історію ділових клубів, і, як правило, якраз катаклізми, кризи, війни, проблеми можуть, як це не дивно, сприяти розвитку ділових клубів, тому що у представників бізнесу виникають питання, і вони в комунікації шукають на ці питання відповіді. Якщо все і так добре, економіка розвивається, зростає, людина собі займається бізнесом і займається, в неї все добре, все зростає. А от зараз залишитися на плаву в тих умовах, в яких перебуває загалом українська держава, коли перед нею екзистенційні питання, треба втриматись, то от тут ще треба постаратися, щоб бізнес на плаву втримати і збройним силам донатити, і відповідно комунікація інших представників бізнесу. До нас не тільки представники бізнесу ходять, також ходять і юристи, представники ІТ, фінансисти, але комунікація всім допомагає знайти рішення, які дозволяють втриматися і розвиватися, незважаючи на всі обставини. А в тому, що сама ідея клубу зайде, я не сумнівався по тій причині, що я схожі проєкти бачив, наприклад, в Unix City у Василя Хмельницького, потім досвід Польщі деякі враховував. Тобто, в принципі, ідея робоча, людям подобається грати в шахи, людям подобається грати в інші ігри. От на нашій зустрічі, яка пройшла 3 вересня, у нас, крім шахів, у нас було го,
У нас також були японські шахи сьоги. У нас була дуже відома юна шашистка Валерія Єжова, яка у 12 років стала майстром спорту з шашок, і вона вже зібрала сотні тисяч гривень на допомогу Збройним силам, граючи в шашки просто на вулиці з перехожими. От вона розставляє шашки, підходять перехожі, вона їх обігрує, і відповідно вони певний донат дають на Збройні сили. І от Валерія Єжова у нас також була. І також у нас і настільні були ігри. От таку гру представили, як коти на острові. Тобто шахи виступають базою зустрічі. Більшість людей все ж таки грає в шахи і спілкується. Але в принципі ми відкриті для різних експериментів. Є такі люди, яким з якихось причин не подобається грати в шахи, вони вважають цю гру складною, то в принципі в нас представлені інші ігри, інші, скажімо так, приводи для спілкування. Микола, в мене до тебе таке питання. Ти запрошуєш різних людей приєднуватися до клубу, працює Сарафанне радіо. Ти зараз фактично сказав, що приходить багато людей. В англійській мові це називається from all walks of life. Тобто з різні такі життєві стежки. Так? Люди приходять з різних життєвих стежок. І це все відбувається в умовах війни, російської агресії тощо. Розкажи мені про цих людей. Що ти бачиш в очах цих людей? А що ти відчуваєш в очах цих людей? Тому що ти маєш унікальну можливість спостерігати людей з різного абсолютно соціального бекграунду, які по-різному реагують на той час, який ми всі зараз в країні переживаємо. Що ти бачиш на обличчях цих людей? Те, що мені подобається з того, що я бачу, це загалом зацікавленість, тобто те, що люди готові дізнаватися щось нове. До нас приходять люди, які не вміли, наприклад, грати в шахи, там вони заграються, там дізнаються ходи фігур, цікавляться індивідуальними заняттями. Також їм цікаво і гра Го, яка для України трохи екзотично більш популярна в Японії, Китаї і Кореї, але не тій Кореї, яка демократична, якраз в демократичній частині Кореї. І це люди, які готові навчатися новому, які готові приймати нові виклики, отримувати комунікацію і все ж таки рухатися вперед. Наприклад, до нас прийшов адвокат, не буду називати його прізвище, в цьому немає особливого сенсу, але от у нього, в його місто, на жаль, було захоплено росіянами. Він через російську агресію все втратив. Втратив будинок, втратив роботу, втратив все. А от і в такому, звичайно, був трошки пригніченому стані. Але от поступово, граючи в шашки, вірніше, ні, в шашки він не грав, він грав виключно в шахи, але це вже деталі. От до нього повернувся оптимізм, і зараз також, як адвокат, він веде досить серйозні справи, тобто він і в столиці тепер повернувся до справ, можливо, навіть з більшим успіхом, ніж в своєму не дуже великому місті, яке тимчасово зараз окуповане. Відповідно, люди отримують енергію, отримують певний заряд оптимізму для того, щоб продовжувати свої справи. І у нас багатосторонні задачі, що ми повинні, от якщо взяти звичайних людей, у нас певна втома, чесно кажучи, від війни. Але порівнювати з тією втомою, яка на передовій, з тими навантаженнями, які несуть представники Збройних сил України, ну, напевно, це навіть не корисно. Коректно.
Тому, відповідно, ми зобов'язані і триматися, і донатити, і мати достатньо оптимізму для цього. До речі, представники Збройних сил України теж до нас ходять. Ми завжди їм раді. І на минулій зустрічі був представник Збройних сил України, тільки попросив його не фотографувати, бо він командир бригади, і якби тут от не треба на всяк випадок повідомляти про його пересування. І якби інші представники Збройних сил до нас ходять, тобто це теж дуже важливо, що нас підтримують військові, і іноді звертаються і за підтримкою теж. От нещодавно, наприклад, звернулися представники Збройних сил України однієї з бригад з таким досить нетиповим питанням, навіть не машина їм була потрібна, там не дрони, а звернулися, що їм потрібно пару десятків шахових комплектів, що вони на лінії вогню, вони хочуть і вони прагнуть грати в шахи. І я їх розумію, тому що теж в складних різних життєвих обставинах я теж шахи застосовував, в тому числі і для своєї психологічної стабілізації. Тому люди є різні, але їх об'єднує все ж таки оптимізм і те, що вони не постаріли душею, навіть якщо їм за 80, у нас і такі бувають гості, але вони готові щось дізнаватися нове і попри все рухатися вперед. Микола, зараз президент України Володимир Олександрович Зеленський, він презентував програму «Мрія» для учнів. Розкажи, будь ласка, про цю програму, тобто в чому є особливість? Ну, по-перше, це взагалі дуже важливо, те, що президент України особисто виявляє свій інтерес до освіти, представляє особисто, бо це ж міг презентувати, наприклад, там міністр освіти Лісовий або міністр цифрової трансформації Федоров, бо це до нього взагалі відноситься це платформа цифрова освітня. Але все ж таки президент воюючої країни показав, якби, що освіта для нього, ну якщо він не на першому місці, бо треба захищати державу, то і не на другому. Ця освіта, освітня платформа покликана забезпечити комунікацію між різними школами українськими і не тільки українськими, бо багато українських дітей, на жаль, зараз тимчасово перебувають за кордоном. І відповідно ця платформа дозволяє зручно отримувати інформацію і певні освітні послуги. Вона зараз ще не є досконалою, це визнав і президент в своєму інтерв'ю, що вона скоріше в стані розробки. Тобто це вона ж називається «Мрія», і це мрія про те, що все добре запрацює, вся ця ідея, але ну має запрацювати, напевно, більш, скажімо, детально можна буде про це поговорити, скажімо, за місяць, коли все це запрацює. Але я бачив презентацію, бачив ентузіазм в очах представників шкіл і дітей, який показує, що ця ініціатива своєчасна, що навіть під час війни питання освіти знаходяться у центрі уваги президента і його команди, відбудовуються пошкоджені школи, іде прагнення до того, щоб там, де це можливо, освіта відбувалася і в офлайн режимі, і початок навчального року загалом показав, що дуже багато студентів вступило в українські вищі навчальні заклади, дуже багато школярів прийшли до шкіл, і вони
готові, попри труднощі, навчатися в Україні, а потім і відбудовувати Україну. Микола, я тобі дуже вдячен за це інтерв'ю. Воно, як завжди, дуже змістовне. Світа це безумовно важливо, і дуже добре, що один із ключових пріоритетів політики Володимира Олександровича Зеленського, президента України, на його посаді саме освіти, розвиток освітніх можливостей для українців. Микола Спірідонов, відомий політолог, засновник ділового шахового клубу у місті Києві, був сьогодні з нами на Медіа-Форумі. Побачимось, до зустрічі.